У багатьох містах вперше в історії країни досі не розпочався опалювальний сезон. «Нафтогаз» відмовився давати газ теплопостачальним підприємствам у 9 регіонах. При мінусовій температурі не отримують тепло мешканці Сміли, Херсона, Павлограда та інших міст. Это техногенная катастрофа, логичный итог того, как управляет нынешняя власть. Мы видим управленческий коллапс, полную растерянность в кризисной ситуации. Власть живет в какой-то параллельной реальности, рассказывают нам про внешнюю политику, про какие-то томасы, в то время как замерзают города. И сейчас, если не действовать быстро, если не подать тепло в дома очень оперативно, то размерзнутся и полопаются трубы, и тогда уже будут необратимые процессы. Наразі без тепла лишаються школи, садочки та лікарні. В квартирах багатьох міст – холод. Співголова фракції «Опозиційний блок» Олександр Вілкул певен, необхідно якнайшвидше створювати спеціальний антикризовий штаб. Необхідно створити антикризисний штаб, в який війдуть спеціалісти, а не політики. Я сам готовий війти в цей антикризисний штаб, як губернатор, який провів кілька разів успішні отопительні сезони, в кінці кінців, як віце-прем'єр, який провів два отопительних сезони, в тому числі, коли був Майдан і мінус 25, і повна розбалансування ситуації в країні. Вважаю, що цей антикризисний штаб має возглавити лично президент. Действовать надо очень быстро, ситуация критическая. Если надо очень быстро, ситуация критическая. Если сейчас не подать тепло в систему теплообеспечения, то наша страна получит 22 Алчевска. Даже похуже будет, как это было в 2006 году. Тож рішення про антикризове управління треба ухвалити негайно, певен Вілку. Каже, адже йдеться не про політику, а про життя людей. У мене є опыт рішення подобних задач. Коли я був віце-прем'єром, напомню, що во время Майдана было минус 25 градусов. У меня был свой Майдан. Я сидел в пустом здании Кабмина, минус 25 градусов, захвачены все обладминистрации, разбалансирована ситуация управления в стране. Но тогда мы провели серьезную подготовку к зиме. То, что сейчас не было сделано. Действовать сейчас необходимо быстро. Если быстро не действовать, будет катастрофическая ситуация. Наразі стабілізувати ситуацію вдалося тільки в Кривому Розі. Там комунальні підприємства, що підпорядковуються місцевій владі, ще два тижні тому забезпечили теплом мешканців. А державне підприємство, що підпорядковується фонду держмайна, дало тепло тільки після того, як люди почали палити шини та силою зірвали пломби з вентилів газу.